Це кругла вежа Дон Джон Палацу Синявських, що розташований на території Меджибіської фортеці. Тут проводиться розчистка нижніх ярусів її західної сторони на рівні між першим і другим. У цій зоні віднайшли цю кам'яну кладку, каже завідувач сектором археології Державного історико-культурного заповідника Меджибіш Віктор Вєтров. Кам'яна кладка розташована між круглою вежею і східною стіною палацу 16 століття. Однак її датування найбільш вірогідно відноситься до декілька більш пізнього часу, можливо, це 18-те, умовно кажучи, 18-те сторіччя. А тут біля цієї стіни ми бачимо ось такий арковий отвір, який знизу викладений цеглою. За ним ми виходимо вже на територію самого подвір'я фортеці біля круглої вежі. У 16 столітті подвір'я мало нижчий рівень, додає Віктор Вєтров. Ми з вами біля цього отвору знаходимося на глибині 5 метрів від сучасного подвір'я фортеці. Таким чином, ще 150-200 років тому дійсний рівень подвір'я був значно нижчий, і от якраз проблематика, яка стосується того, як підсипався цей ґрунт, як підвищувався рівень подвір'я, він дуже цікавий і для дослідження самої Меджибіської фортеці, східної її частини, ну і для сучасних подій реставрації, а саме для моментів гідроізоляції споруд та систем водовідведення. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіш Олега Погорільця, подальше дослідження надасть можливість археологам з'ясувати, як був облаштований вхід в підземелля замку та, можливо, відкриють нові комунікації підземних споруд фортеці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.